17 державних виконавців області перебуває 216 тисяч виконавчих проваджень. Так? Можна порахувати, яке це навантаження на одного державного виконавця. От введення інституту приватних виконавців і передбачає зниження цих навантажень, тому що частина виконавчих проваджень відійде до приватного виконавця. Щойно приватний виконавець отримає відповідне посвідчення приватного виконавця, стягувач матиме право за своєю заявою передати виконавчі провадження від державного до приватного виконавця. Таким чином розвантажаться державні виконавці, на яких на сьогодні, ви ж бачите по цим даним, дуже велике серйозне навантаження. З приводу користі для бюджету, то зазначу, що станом на сьогодні державними виконавцями області стягнуто виконавчого збору та перераховано до державного бюджету 10,5 мільйонів гривень.